трохи більше місяця залишилося до кінця року, а отже настав час для керівників органів місцевого самоврядування звітуватися перед громадою. Одним із перших публічно на відкритому зібранні уже втретє за свою каденцію зустрівся з усіма охочими, аби підбити підсумки року, що минає міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Разом із жителями міста кожне слово міського очільника фіксували наші кореспонденти. Свій звіт Ігор Слюзар розпочав з приємного. Нагадав, що Кабінетом міністрів Коломиї присвоєно друге місце у конкурсі населених пунктів кращого благоустрою. Міський голова нагородив тих, хто безпосередньо робив все можливе, аби це звання було присвоєне саме Коломиї. Свої ретельні виконання обов'язків вони досягли такого великого успіху. Якщо рахувати, що місто Коломия це отримало перший раз. Нагородив як керівників відповідних служб, так і звичайних трактористів, двірників, які день у день прибирають наше місто. Неприплата казначейства змусила перших 4 місяці працювати тільки на повернення боргів 2012 року, продовжив керівник міста. А блокування роботи структури в серпні залишило для ефективної роботи усього 4 місяці. Але ми за тих 4 місяці зробили практично все, що планували, окрім ремонту доріг. Впродовж 2013 року у Коломиї здійснено капітальний ремонт 2 доріг – Криничної та Богуна. Зроблено тротуари поруч тих шляхів, які асфальтувалися у 2012-му. Продовжено роботи і на вулиці Леонтовича. Правда, не дуже великими темпами. Ми біля одного будинку поставили тротуар. До 22-го будинку привезли плитку. Ніяк не можемо розпочати роботи, бо та фірма, яка б мала це робити, працює на вулиці Хмельницької. Якщо ви бачили, виставляють бордюри вже від вулиці Петлюри до цегельного заводу. Вона вже відсипана і підготовлена під асфальтування. І ми надіємося, що частину від Петлюри до Моцарта все-таки одягнуть в чорновий асфальт. Бо інакше все, що вони підготували, до весни пропаде, і їм прийдеться починати все спочатку. Ремонтом цієї дороги займається обласна державна адміністрація за рахунок коштів державного бюджету. У 2013 році місто відчуло економічну кризу, розповів міський голова. Але попри всі ті негаразди, ми все одно здобули ріст основного податку в місті Коломиї – ПДФО 1,5%. Приватний бізнес – ось велика частка приросту. Також поява у місті гіпермаркету забезпечило мешканцям міста та району 100 робочих місць. При цьому Коломия жодних своїх ресурсів не витратила. А ще це стимулює розвиток міста, розповідає Ігор Слюзар. І сьогодні не відбувається раз в 10 днів, щоб хтось з представників інших мереж не стукали сюди і не починали шукати собі пристанище. На звіті міський голова висловив сподівання, що в Коломиї вже за 2 роки перестануть палити листя, яке негативно впливає на здоров'я людей. Адже нещодавно до відділу управління комунальним майном надійшло 75 тисяч євро завдяки українсько-румунському проєкту «Поводження з біорозкладальними відходами». На ці гроші ми маємо взяти участь в цьому проєкті своєю часткою фінансування, але ми практично всі роботи зробили, бо ми готувалися до цього проєкту. Ще один проект, який переходить у практичну площину, спрямований на збільшення потоку туристів до Коломиї. Наше місто разом з Польщею і Білорусією взяло участь у проєкті «Перлини Східної Європи». Проєкт передбачає перше – це аудіотури по Коломиї. Хто був в Європі, знає, в будь-якому місті в туристичній агенції видають MP-плеєр, навушнички, підходиш до будинку або до картини музею, номер, набираєш номер, тобі читають історію. Такий тур вже формується музеєм історії міста. Тепер у місті працюють над виготовленням спеціальних табличок, архітектурних паспортів, які повинні бути на кожній історичній будівлі. Це вимога для міст-учасників проєкту «Перлини Східної Європи». Відзвітував міський голова і про те, що закінчено проєктування парку Трильовського і вже оголошено міжнародний тендер на реконструкцію. До слова, у наступному році міському парку виповниться 200 років. Я думаю, знаково буде в 200-річний ювілей почати відновлення цієї пам'ятки садово-паркового мистецтва. На Коломийський басейн оголошено некомерційний конкурс. І вже є 2 групи, які готові розпочати реконструкцію, каже міський голова. Там обтяженнями громадські стану на конкурсі, але чи буде він виконаний, чи не буде, зарікатися не можу. Ми попробуємо розвідати фінансові ресурси тих інвесторів. У режимі запитання-відповідь поспілкувався Ігор Слюзар із мешканцями міста. Підсумовуючи, міський голова каже, рік був складним. Надто фінансово складний він був.
але плани, які ми запланували, в більшості своїй ми виконали. Сподівається очільник міста, що 2014-й буде продуктивнішим. Ми зробили з висновки з неплатежів казначейства, то, що робиться, і будемо планувати основну роботу на першу половину року. Ну, сьогодні нам основне – збільшити бюджет розвитку. Так як ми були заблоковані по роботі з землею, тобто аукціони, надання землі в оренди, ми досить суттєву суму недоотримали в бюджет розвитку. Тобто і не виконали ті заплановані великі об'єкти, які мали зробити до кінця цього року. Але я думаю, що зробивши висновки правильні і ліквідувавши проріхи в законодавстві, Верховна Рада нам допомогла, і ми наступний рік будемо набагато активніше працювати.